Стародавні мідяки, ювілейні монети із золота та срібла. На цьому можна заробити. Нумізмат Юрій Пляс збирає монети з дитинства. В колекції вже тисячі штук. Одну із перших рідкісних монет колекціонер купив ще в шкільні роки. Срібний моргановський долар 19 століття. Вона в хорошому сохрані, в такому. Вона цікава тим, що элементы на ней очень хорошо видны. На тот момент я ее приобрел за 10 долларов, сейчас она стоит где-то 100. Від того, наскільки монета гарно зберіглася, залежить її вартість на нумізматичному ринку. Купуючи нові, треба дивитися на тираж і вимагати сертифікат у банка. Фінансовий консультант Михайло Стрільников радить брати золоті й срібні. Потримайте у себе мінімум років 10 і можна продавати. Ми бачимо вже золото во всі времена, і у всіх народів було одним із средств збереження капіталу. Да? Но оно росте не так активно, як ростуть іменно монети. А ось банкір Ігор Львов монети продає і сам собі купує. Для нього вони справжній витвір мистецтва. Їхня вартість виросте не одразу. Вигідно продати монети зможуть діти, а то й онуки. Для нетерплячих є простіші варіанти. Наприклад, євро 2012. Очень пошли эти монеты неплохо, но они опять же покупаются как памятные монеты, то есть в память о каком-то, а не для того, чтобы ее перепродать потом. И это, наверное, проще вам тогда действительно купить слиток, положить на депозит, а через полгода его там, когда курс вырастет, продать. Продати монети в Україні не проблема, як і купити, кажуть нумізмати, на спеціальних аукціонах. Чим дорожча та унікальніша монета, тим більше можна заробити. Але новачкам ризикувати не варто. Цей бізнес потребує знань і досвіду.